Тернополяни готуються до святкування Різдва, закуповують продукти для святкового столу. Святвечір, в мене немає особливо такого настрою святкового, але куття і пару страв для сім'ї я приготую. Може, приготую якийсь пісний салатик, бараболю спечу, рибка. Цього року в мене буде мінімум фінансів. Я багато не буду витрачати. Ну, як зазвичай, 12 страв, куття, узвар, пончики, риба, пісні голубці, чекаємо дітей, стіл накриємо за всіма звичаями, скатертина, сіно, часник. Я цього року святкую 24 грудня, та як весь світ. Живу сам, я не планую нічого такого екстравагантного, просто там пару страв буде пісних. І попередній рік треба було економити, і цей рік економити. Я на пенсії. Попробуй. Буду святкувати з внуками, з дітьми, з внуками. Але трошки сумний, бо нема всіх хлопців наших вдома. Хотілося, щоб була перемога, щоб закінчилася війна. І тоді ми дійсно будемо святкувати свята. Працюємо і нема коли. Ну, по-домашньому в кругу сім'ї з дітьми. З батьками. Цього року святкуємо 24-го, 25-го. Економимо, бо ми самі з Маріуполя, тому порівняно з попередніми роками у нас зовсім інші роки, інше життя. В першу чергу я йду до церкви, це перший мій обов'язок. Приходжу з церкви, закриваю святковий стіл, сідаю з моїми дітьми, своїм чоловіком. Суму невелику планую, бо в мене пенсія дуже низька, але стараюся потрошки всього, що було. Поставлю холодець, рибу, голубці, капусту тушену на Різдво, м'ясне. На гуртовні ціни на свинину від 140 до 170 гривень за кілограм. Ціни на телятину від 250 до 350 гривень за кілограм. Продаємо ми кубаску, шинку, бочок, шия є, печена є кубаска домашня з п'єцу, тепер вуджена є на вишні, є рублена, є мелена, шия теж є печена, є копчена, є хлібець, бочок 220. А то 290? 290, так. Зайчик по 160. Оксана каже, ціни у неї ті самі, що й минулого року, але попит на м'ясні вироби знизився. Менше, як там ті роки, набагато менше. Але так нічого, то вже люди знають, які кубаси то беруть. До свят люди купують не лише продукти. На ринку продають різдвяні обереги. 50-сантиметровий дідух можна знайти за ціною від 70 до 150, а меншого розміру – до 50 гривень. Наталія Мазурук обереги виготовляє сама. Це овес, все сіємо собі на городі. Маємо овес, льон, пшениця, жито, все береться собі в пучочки, зв'язуємо. Так робимо. Це дідух готується на свята, ставиться на стіл, сідає вся сім'я, ставиться 12 страв і відповідно ставиться дідух, свічка на стіл, щоб був оберіг в хаті. Наталія каже, цього року ціни на різдвяні дідухи знизилися вдвічі. Таке, як зараз я продаю одноножка по 100 гривень, тому там ті роки можна було хоча б по 200 взяти. Краще було, ніж цього року. Набагато краще, були і дорожчі, були і дешевші, але був більше попит. Нагадаю, цього року Українська греко-католицька церква і Православна церква України перейшли на новоюліанський календар. За ним святвечір святкують 24-го, а Різдво – 25 грудня. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.